фактично, щоб піднімати заробітну плату, ну, наш ринок, от на кого вони можуть вплинути? Вони можуть приватним підприємцям сказати, що піднімати зарплату, на яких підставах? Бізнес занепадає. Середнього класу практично немає. 10% умовного середнього класу. Якщо 9 мільйонів господарств попросили субсидії, це майже 30 мільйонів людей, от, і вони сказали, що вони не можуть оплачувати своє споживання, утримання своїх квартир, причому це напівзруйновані в основному квартири, да? То це означає, що це вже люмпінізація населення, це паупери, це маргінали, це пролетаріат, якому вже нема що взагалі втрачати. Разом з тим 120 тисяч чиновників декларують, що в них там мільйони готівки і все інше. Це 1%. Отже, у нас суспільство вже поділено на дві частини. 1% – це багато. Багаті, і 90% це бідні, які навіть не можуть своє житло утримувати. Залишилось умовно 10% середнього класу. А його повинно бути, як Польща, Чехія, Словаччина, хоча б 60%. Але враховуйте, да, мінімальна заробітна плата в Словаччині десь на рівні, і Польща приблизно так, 400 євро. У нас зараз мінімальна 60 євро. Ну так уряд хоче збільшити до більше 100 доларів. В чому? В гривні. Так. А тоді виникає питання, а ціни, вони вимірюються у нас в чому? В доларах. Газ у нас в чому прив'язаний? До долара. А бензин? До долара. Кава? До долара прив'язана. Все прив'язано, це глобальний закон, закон вартості. Ринок працює в об'єктивних економічних законах. Закон прибутку, закон вартості, закон мінімізації робочої сили, продуктивності праці, ну, накопичення, нагромадження капіталу і все інше. І от вони кажуть, буде так в Білорусі теж Лукашенко постійно піднімає там типу зарплату. І потім робить деномінацію зайчика. От якщо ми хочемо з гривні зробити білоруського зайчика, і будемо, а ще краще венесуельська там ту валюту, да, де вже кілограмами розраховуються за продукти цього харчування. Так, є проблема у них серйозна. Тому, тобто я розумію з того всього, що бази для підняття зарплат, тобто Україна не може собі дозволити піднімати так. Ну є вихід. Те, що я казав, вже 2 роки. Ні. Ну, гроші, тоді, будь ласка, Венесуела, кета, Єгипет зараз обвалився, теж сама ситуація. Реал упав на 50%, цукру немає, за хлібом і черги стоять в Єгипті. Що треба робити? Те, що я казав 2 роки тому. Давайте почнемо робити ревальвацію національної валюти гривні. І знімемо всі обмеження з підприємницької діяльності. Ну, це теж виходить трохи комунізм, якщо немає чому? Об'єктивних економічних підстав чому? Для посилення гривні. А чому немає? А де були об'єктивні підстави для того, щоб її знецінити в 3 рази, на 240 відсотків? Як це взагалі може бути? Як може банк, ну, які механізми, тобто, є от в національному банку? Я пам'ятаєте, колись була ситуація, коли Юлія Тимошенко була главою уряду, вона за одну ніч, здається мені, там посилила гривню на кілька там копійок. Ну, на 50. Скандал. Да. Ну, тоді, якщо враховувати, що це було 4 гривні за долар. Десь, ну, було, 5,50, вони вийшли з 5. Так. Тоді Терьохін, і в принципі вони робили правильно, їм просто не дали, якби вона до кінця не розуміла цих речей. Це дуже тонкі економічні, фінансові матерії. Але логіка правильна, ревальвацію можна робити. І от зараз в Україні можна спокійно зробити ревальвацію. Тобто вийти зранку, глава з банку виходить і каже, і завтра у нас там, наприклад, долар вертається 8 гривень там, чи 10, чи як? Ну, можна, ну, але не так, що вийшов і сказав. Ну, я собі, як Гройсман, я як пересічний громадянин, так, я не маю економічної освіти. От дивіться, що може Нацбанк точно зробити? Нацбанк сьогодні тримає десь 75%, може навіть більше, внутрішніх облігацій державної позики уряду і державних компаній. Навіщо вони йому потрібні, ці папери? Вони йому не потрібні. Це так званий, фактично, це з одної кишені держава переклала в іншу кишеню. Отже, що може Нацбанк? Він може приступити до продажу цих цінних паперів. Да, він не візьме там 100% від цих сум, але він візьме певну кількість гривні. І оцю гривню він повинен що зробити? Стерилізувати. Він її повинен знищити, вивести з обігу. Таким чином він вже що зробить? Звузить М0 і М1. Готівку і готівку плюс безготівку на рахунках. Стане гривня більш цінною, розумієте? Значить її курс що?
Ну, посилиться до долара. Угу. Це зразу призведе до того, що один долар буде десь 19 ну, гривень. В нас постійно говорять, і це говорять не наші економісти, і я ну, нічого не маю проти наших, я просто кажу, що навіть на міжнародному рівні кажуть, що українська гривня одна з найбільш недооцінених валют світу. Правильно. Якою ви бачите реальну ціну гривні? От ви? Ну, от хоча б 8. Один долар 8 гривень. І я кажу відповідально, що ну я не кажу, що я хочу бути головою Нацбанку. Треба Олега Соскіна робити деяку ну, Нацбанку. Але ж були тоді, підписи збирали, і ваша, і ми ж вели. До речі, було зібрано майже понад 8 тисяч підписів. І потім був заблокований сайт президента по петиціям. 3 тижні він не працював, щоб тільки тоді не зібрали 25 тисяч. Бо що Порошенко тоді вбробив? Бо якби було 25 тисяч. А потім вже воно стало нецікаво. Але логіка, я ж не кажу, нехай Савченко буде. Олександр є у нас нормальний, є Солтис Ярослав, є да той же Ярьоменко, ну є нормальних, дуже багато фахівців. Той же Суганяка, скажімо, розумна людина. От є дуже багато у нас справжніх таких державних банківських фахівців. І можна зібратись і обговорити ці питання. І можна, ну, кожен з нас може представити свою модель, як це зробити. А ми сьогодні з чим стикаємось? Ну от хто така Гонтарева за фахом? Я її не знаю. Для мене вона не є фахівцем. Її не було цієї Гонтаревої. Потім вона з'явилась. Завтра її знову не буде, вона зникне. А від так же як Кубів. Хто вони такі, щоб брати на себе? Але якщо вони беруть таку відповідальність, знецілену в 3 рази гривню, то будь ласка, відповідайте за базар, ребята. Потрібно не піднімати зарплати, а револювати гривню. І ви кажете, що, наприклад, деякі навіть європейські держави успішно так. Такий процес проходили, наприклад. І Японія проходила його, коли вона вирівнювала свою модель торгових відносин з Сполученими Штатами Америки, то в них були постійні торгові війни, тому що Штати вважали, що в них занижений курс єни. До речі, як вони вважали, що у них те ж саме з Китаєм. І тому Японія, вона зміцнювала свій курс. На сьогоднішній день їх курс 1 долар десь в районі 100, 102 до 104 єн за 1 долар. А було і 120, і 130, і віще навіть було в різні періоди. Після Другої світової війни. І там так само з Китаєм було. Теж він револьвацію робив національної валюти. А зараз знову почав робити девальвацію, тому що в нього почався фактично економічна стагнація у Китаї. В нього нема зростання, підвищення темпів зростання економіки. Вона тримається. Тобто такий досвід абсолютно якби, можна використовувати в Україні. Був ще один досвід. В самій Європі був досвід, коли вони готувались до введення євро. Тому там була дуже величезна розбіжність між валютами. Валютами, скажімо, ну, потужними такими, як, скажімо, німецька марка, французький франк, і з другого боку італійська ліра, дуже вона така, вона була значно дешевша, ніж це була значно слабша валюта. От, і тому вони теж посилювали, так же, як, якщо не помиляюсь, Нідерланди посилювали свій гульден. Отже, це є ревальвація, це нормальний процес. Є девальвація, здешевлення валюти, а є ревальвація. І в нашому випадку у нас, ну, взагалі, якщо подивитись, європейські країни, ну, нема такої девальвації національних валют, щоб на 240% за 14-й рік кинути валюту в прірву. Такого ніде не було. Отже, це можна говорити, що це штучно. В радянському, коли розпадався Радянський Союз. Союз. Зоблем таке було. Да. І Білорусь. От, але це, Білорусь – це не дереформована країна. Це фактично так званий державний, такий державний гомункулус, державного соціалізму і капіталізму. Це поєднання двох моделей – державного капіталізму і соціалізму. І тому вони, вдається, там нема приватного сектору, там нема середнього класу приватних власників. По кому буде це головний удар? Ну, тобто, у нас, наприклад, от, з першого числа, так як вони планують, вони, тому що подали, я так розумію, наперед вихідними подали вже доопрацьований проєкт бюджету, що, правда, в бюджетному комітеті ще його не бачили, не можуть коментувати, але, тим не менш, Гройсман заявив, що вони подали з новими розрахунками, параметри не змінилися, дефіцит 3%, долар 27,2, і, я так розумію, що і інфляція близько 8%, тобто все, як було, так і залишилося, але при цьому зарплата з першого числа буде 3200, я так розумію, да? Але давайте що 3200. Станеться от через місяць? Як от як тільки вони введуть цю систему, по-перше, у нас же є ще так званий параметр є це мінімальний прожитковий мінімум.
Зараз мінімальна пенсія, мінімальна зарплата і прожитковий мінімум, вони однакові. Угу. Вони будуть з 1 грудня 1600 гривень. Угу. Що зробив уряд? Він відв'язує мінімальну заробітну плату від прожиткового мінімуму і від мінімальної пенсії. Але це порушення всіх нормативних і законодавчих актів. Ну, скажімо, коаліція і уряд, вони проголосують там відповідні зміни, так, і вони унормують, скажімо, ці речі. Ну як, вони можуть унормувати це, ну ще питання, чи наберуть 226 голосів, тому що це злочинне фактично є рішення, це геноцидне рішення, тому що у нас в країні майже 12 мільйонів пенсіонерів, які з усіх боків обкладені всіми поборами і податками. І вони сьогодні є найбільш експлуатованою частиною суспільства, якщо так подумати. Тому тут питання дуже просте. На яких підставах відв'язується мінімальна зарплата від мінімального споживання і від мінімальної пенсії? Я думаю, таким чином уряд просто хоче вбити того зайця, піднявши зарплати, отримати більше надходження за рахунок єдиного... Детінізації. Але... Тоді виникає питання, приватний сектор, при сьогодні відбувається фінансово-економічне падіння нашої всіх систем господарства, галузи і таке інше. Він спроможний підняти до 3200? Ні. А звідки вони гроші візьмуть? Тобто ви прогнозуєте, що так само, як і багато інших аналітиків, що це серйозна загроза масових звільнень? В недержавному секторі. Де можна, от де вони зможуть підняти адміністративним таким способом ніде. Цю мінімум? Тільки в бюджеті. Це бюджет. Ну так по цифрах, якщо то оголосили, що це підвищення торкнеться 3 700 000 українців, із них тільки 1,5 мільйона це державні чиновники, ну чи державний сектор. Все інше це приватні підприємства. Не зовсім. Це вони говорять про державні підприємства державного сектору і про державні банки, які налічують от той же Ощадбанк, в ньому зайняті десятки тисяч людей. Той же Укргазбанк, Укрексімбанк, Нацбанк і інші банки є, ось ці, там, де зайнято дуже багато людей. Плюс державні сектори економіки, державні фірми, той же НАК «Нафтогаз України», та ж, скажімо, «Укрнафта», там, де є державний статутний капітал. Обленерго. Отже, є величезна сфера так званого комунального побуту, комунального споживання і сектори. Там вони можуть підняти цю зарплату, там можна це проконтролювати. Але це все, в основному, це так звані розподільчі структури. Ну, пане Олеже, ми ж знаємо з вами, що в нас суттєва частина економіки в тіні. Ну, мінімум половина, так? Так, треба ж задати питання, чому вона в тіні. Її адміністративно-вольовим методом не можна вивести з тіні. Вона в тіні, тому що ті побори, той фіскальний тиск, який здійснюється на ринкову, приватну економіку, настільки сильний, рейдерство і вилучення додаткового продукту і додаткової вартості – таке несправедливий цей механізм, що зрозуміло, що приватний власник і той, хто на нього працює, вони не зацікавлені в тому, щоб показувати повний обсяг ні додаткового доходу, що формується на приватному підприємстві, ні заробітної плати. Тому що людина, вона ж теж, яка отримує гроші у приватного власника, їй не потрібна повний обсяг цієї зарплати. Чому? Тому що він знає, що він і до тієї пенсії коритної, тієї солідарної, не доживе. А він хоче гроші що? Сьогодні отримати. І в них угода якби з приватним власником. Той каже, давай, навіщо ми будемо туди в цей унітаз гроші віддавати у вигляді цих так званих внесків соціальних і все інше. Давай ми, я тобі більше плачу, але зато ми не платимо ці побори, які в нас забирають, щоб потім ці дії суддям дати. Є багато офіційних моментів. Можна відправити в неоплачувану відпустку, чи домовитися можна, про підставки. Або є ще одне. Дуже цікаве, я думаю, зараз це буде робитись в приватному секторі. Це коли будуть оформлюватись так звані договори. Угу. Договори цивільного кодексу по найму. Вони не будуть тривалими. Вони там не там буде прив'язка, в принципі, до так званого обсягу роботи, а не до заробітної плати.
І тоді багато було дискусій і в наукових товариствах, і в громадськості, в усіх прошарках суспільства це питання обговорювалось, чи зможе Україна функціонувати як вже самостійна, суверенна держава. І наводились дуже серйозні розрахунки, аналітичні показники, економічні, статистичні. І виходило так, що Україна, це найбільш розвинута була, був суб'єкт Радянського Союзу тоді, радянської цієї комуністичної імперії, і що Україна спроможна сама торувати шлях в майбутнє, як самостійна держава, як інші європейські країни. В тому числі для нас був вже приклад посткомуністичних країн, які вже почали відновлювати свою суверенність. Тобто стартові умови були стартові умови. Прекрасні. У нас були чудові в усіх показниках, і в промисловості, і в торгівлі, і в системі послуг, і в системі освіти, до речі. Ми мали один з найбільш освічених потенціалів в той час в Європі, скажімо, і в світі. От, ми мали надзвичайно потужну систему університетів, підготовки кадрів, середнього освіту і все інше. 25 років 25 зараз. Років минуло, і ми бачимо, що на сьогоднішній день Україна перетворилась в таку фактично околицю, і вже не навіть не Європи, а навіть вже говорити треба, ви правильно кажете, це вже таки можна порівнювати нас з африканськими суспільствами, по суті, навіть ми деяким вже програємо в цьому плані, навіть Північній Африці. От Україна, я вважаю, зараз фактично знаходиться в фінансово-економічному колапсі, це крах. Якщо ми розглядаємо систему, в якій функціонує модель Україна, це модель глухого кута, вона себе вичерпала. Це так звана кланова олігархічна модель в найгіршій формі держави стаціонарного бандита. Влада захоплена кланово-олігархічними зграями. Третя революція, яку ми пережили в 13-му році, революція гідності, завершилась крахом, катастрофою. Фактично, ті бандити, які захопили владу сьогодні в особі того ж Порошенка і його сімейної групи, вони виявилися ще страшнішими, ніж всі попередники. Країна знаходиться в системі ентропійної воронки. Я вам назву такий приклад. За останні 3 роки цієї влади вони позичили на різних ринках МВФ, США і інших кредитів на 15,8 мільярда доларів. Таким чином, сьогодні державний борг України, гарантований внутрішній і зовнішній, складає 70 мільярдів доларів. Це вже цифра, яка перевищує річний валовий внутрішній продукт України. Це борг під 10-12% річних. Його треба повертати комусь. Треба в рік повертати десь порядка 9-10, враховуючи внутрішні боргові зобов'язання, 9-10 мільярдів доларів. Ми маємо, по суті, повний обвал внутрішнього, цього державного бюджету. Тільки, наприклад, борг пенсійного фонду перевищує десь 140 мільярдів гривень. Він банкрот, пенсійний фонд. На сьогоднішній день була зроблена в 3 рази здевальвована гривня. ВВП в минулому році обвалився десь на порядок на 20%. В цьому році буде подібна картина. Ціни так зросли. У вас достатньо така апокаліптична візія. Ну, да, це так. І так прозоро ви прозоро дивитесь це на все, це, як на певний крах. Це крах, фінансово-економічний, політичний крах. І країна знаходиться в стані війни, втрачено 7% території і здеморалізовано фактично на окупованих територіях знаходилось 8% населення. Ну, зараз менше, але все одно. Крим у нас, кримський півострів відрізаний, він під окупацією, повністю тобто загарблений. Тобто держава Україна зазнає порушені. Найнижча точка фактично. Ще не нижня, ще буде гірше. Про це війна. Не скажете, добре? І ще одна річ. Порушена, був референдум.
в тому числі і в Криму. І всі частини України визначились. Тому говорити, що потім знову був проведений референдум в Криму, і вони вирішили відокремитись, це все не витримує жодної критики. Я розумію. Ми просто знаходимось під окупацією. Пізніше тому 25 років треба про це говорити. Вардіагноз почуто. Да. Основні цифри я вам покажу, тому що, але скажу таку підводку. Це і є 25 років існування держави. Не країна, а держава Україна. Єдиною метою їхньою є ось це. На ваших екранах. Їм потрібно мати на руках готівкою несусвітню суму, яка називається 26 мільярдів гривень. Це є мільярд доларів у власності чиновників, перебуває вдома під матрасами. Тільки в депутатів більше 12,5 мільярдів гривень. Просто по матрацах. Окремо власності депутатів готівкою 7,6, і це 7,6, те, що вони тримають вдома, це є фактично вся аграрна галузь в країні, це є половина всіх ремонтних доріг по країні, це є те, чого не вистачає Міністерству оборони з найсильнішою армією під час війни в 16-му році. Ви розумієте? Тобто я до чого веду? Я не хочу, ці цифри люди вже давно знають. Це нікого не здивують. Я до чого веду? Наш пафос нікому не поможе. Їхньою метою є гроші, а їхньою мовою – бабло. І ця країна для них існує тільки так. Ми можемо ходити на вибори, можемо вірити на референдуми, можемо любити Україну, говорити цитатами не знаю, від Біблії до Тараса Шевченка. Вони в цей час собі матраци пакують на нас. Оце і є те, що відбувається. Тобто, ну як розвести ці два рівні? Зреагуйте, ви і потім ви. Пан Соскін. Я вважаю, що потрібно, не треба нічого вигадувати, все вже зроблено до нас, все вигадано. От поряд знаходиться Чехія, Угорщина, Словаччина, та ж сама, скажімо, Польща вже так, якщо брати, от Латвія, Литва, Естонія. Да, там теж дуже багато виїхало населення так за кордон, щоб ну, мати більші доходи, навчатись і все інше. От. Але за будь-яких обставин там утворився середній клас. Так. Там нема двополюсного суспільства. Тому тут треба казати, що всередині держави є антагоністичне протиріччя. І воно за ці 25 років сформовано в повному обсязі. От. І воно сформовано, є мільярдери,
І є 90% бідних. У нас знищений середній клас. Якщо в суспільстві 9 мільйонів домогосподарств потребують грошей на оплату комунальних послуг, це означає, що вони жебраки. Якщо я їхав позавчора до Львова нічним потягом і спеціально раніше приїхав подивитись на вокзал, і там гуртуються цілі зграї люмпінов бомжей, це вже не десятки людей, це сотні там гуртуються, то це ненормальне явище. Це означає, що столиця України, Київ, перетворився в бомжатник. Він люмпенізується. Значить, в ньому, будь ласка, поїдьте в Прагу на вокзал, в Краков, в Варшаву на вокзал, в Будапешт. Ви цього не побачите там. Тому що в будь-який... Стандарт певний є, абсолютно. Отже, це вже, і якщо міська влада каже, все хорошо, у нас прекрасна маркіза, то вона каже неправду. Це означає, що в суспільстві є серйозна соціальна хвороба, що сьогодні 90% статків зосереджено 1% мільярдерів. І ми це бачимо. Це ж тільки частина те, що вони продекларували. Вони не показали ще 16 рік. А в них ще більше є. І це означає, що середнього класу практично нема. А середній клас хто? Це дрібна, середня, національна буржуазія. Тобто 1% за ту готівку вони так, куплять 90% що завгодно населення. Куплять. І маргінал продається за пляшку горілки на троїх. Йому не треба багато. Абсолютно не треба. Він буде готовий вбивати, різати, він що хочеш буде робити. А треба ж говорити, ну чому ж ми не говоримо, що за ці 25 років сьогодні офіційно Україна займає по споживанню чистого алкоголя на душу населення на рік 5 місце в світі. 15,8 літра на людину, навіть на младенця. На дитинку маленьку, що народилась. Це 5 місце, а в Києві 18 літрів. Уявляєте, це офіційно, чистого алкоголя. А добавте ще неофіційний, нелегальний, будете мати всі 32 літра. А при 7 літрах починається деградація генофонду. Ось про що треба говорити. Таким чином, і армія була відроджена на крові, але попередніми режимами вона була знищена. Ось чому справа. І треба говорити, що Україна мала ядерну зброю і стратегічну, і тактичну. Кравчук віддав тактичну, Кучма віддав стратегічну. Окей, добре. Констатація. Тепер, Констатація дуже проста. Країна, модель, яка кланово-олігархічна, утворена в Україні, як я вже казав, вже неодноразово вичерпана. І на сьогоднішній день пострадянська комуністична Україна, модель добігла кінця. І треба переходити до нової системної моделі, яка передбачає формування в економічному плані системи народного капіталізму, щоб побудувати середній клас, передачу влади на місця і грошей громадам, ліквідація районів і райадміністрацій, розмежування влад. Не може один міський голова, в Києві взагалі чотириголовий дракон, потрібно роз'єднати нормативно-законодавчу владу і виконавчу владу. Виконком має очолювати одна людина, а керувати радою міський голова повинен, тому що це не може... Тобто у нас є такі системні виклики, які... У нас є системні хиби і виклики, і помилки, які потрібно ліквідувати. А ці не будуть цього міняти, тому що... Ці не будуть. Вони в той час зайняті. І тоді треба заявити, що оскільки система, яка утворена в світі після Другої світової війни, Московія її і путінська бригада кремлівська її зруйнувала, потрібно вимагати перезаснування України, як це казала завжди Українська національна консервативна партія, у відновлення Української Народної Республіки. Як балтійці зробили, як Латвія, Естонія і Литва це зробили, як Польща утворилась і всі інші. Хочу поділитися з вами цифрами про оцінку людей, як вони оцінюють ситуацію в Україні. Все дуже просто. Вона розвивається в правильному напрямку чи неправильному. У листопаді 16-го року думка українців є ось такою, на ваших екранах. Лише 11% українців вважають, що все добре в нашій країні розвивається. Тяжко, по-різному, але в правильному напрямку. Тотальна, я підтверджую, тотальна більшість, 78% вважають, що все розвивається абсолютно не туди.
Якщо запитали соціологи людей, які ваші очікування на майбутнє, наприклад, що буде в 2017 році, що буде в майбутньому, то очікування є ось такі. Половина людей, трошки більше, 52% кажуть, що буде ще гірше, 23% що нічого не зміниться, і 11% тих самих, які вважають, що все good, кажуть, що буде краще. Тобто 10% населення є оптимісти, 52%, тобто половина населення готується ще гірше. Хто кого притягне? Слухайте, мені здається, тоді половину країни треба пересадити. Зараз половину десь... країни? Зараз... Починаючи з райдержадміністрації. У нас іде війна. От, да? Війна йде. Угу. У нас зараз у в'язницях десь до 100 тисяч людей сидить. Якщо застосувати цей підхід, от кажуть, є якісь органи, які типу будуть притягати до відповідальності. Які органи? Кого? Гонтареву. Кого? Гонтареву. Гонтареву, яка Гонтареву... під покровом свого кажуть... патрона перебуває. Да, до речі, кажуть, кого? Що в неї дівча фамілія Сатановська. Боже, та плюньте три рази, що це таке? Ти уявляєш? Хто ж Сатану може притягнути до відповідальності, якщо він є породження зла? Ну, без... Да. Да. Ну, та я... по суті. Ну, просто, символічно. Тому, ну, я... Мені взагалі пофіг, скільки вони грошей заробляють. Ви мені не заважаєте заробляти гроші? Але ж вони все роблять. О, вони влізають до головне. Вас податками. Да. От дивись, от прийшла ця нова влада. Що вона зробила? Вона ввела податок на працюючих пенсіонерів 15%. Поясніть мені, у нас 12,5 мільйонів пенсіонерів. Частина з них, ну у нас зліде на пенсії. Ну підпрацьовують. То вимушені працювати. Бо інакше так? помруть. Так за те, що ти ще й працюєш і не вимагаєш субсидії, в тебе ще беруть 15% податку. Це геноцид? Це геноцид. Далі. Нам ввели податок на нерухомість. Ну, який може бути у нас податок на нерухомість? Причому його постійно збільшують. Людям всунули житло, в якому жити неможливо, а тепер кажуть, платіть за нього податки. Напівзруйновані будинки дали і кажуть, а тепер ще платіть за це податки з кожного квадратного метру. Хто ввів? Нова влада бандитська вела, Порошенка. Третій податок ввели на військовий. 1%. Да. Півтора? Півтора. А хто, скажіть мені, будь ласка, опікується тими грошами, скільки, 150 чи 180 мільярдів гривень, які виділені через бюджет і потім йдуть в закупівлі через приватні компанії. Якщо Порох був, коли був 12 років, ну, Порошенка, да, Вальцман Порошенка. Треба бути коректним, да, це так президент, я кажу, країни. Да, ну, я роблю зауваження. Ну, Янукович теж був, Янукович теж був президентом, ну, тепер його повісять котят, ніяк не можуть вивезти. Далі. Може завтра теж саме з Порошенком Вальцманом буде. Так от, дивись, він тоді був під андеграундом, ніхто його не знав. На сьогоднішній день він у нас уже друге місце по Форбсу займає. Значить, всі здихають, всюди стоять ці рашени, да? Як я казав, хочеться свіжим повітрям, киснем подихати, а всюди стоїть вонь рашена. Да? Здійснюється рашенізація країни. Це правда? Правда. Одна кланова група робить те, що робив Кучма і Пінчук разом з Януковичем і всіма іншими бандитами. Це що, зміниться? Від децентралізації не зміниться. Вони концентрують багатство в своїх руках. Да. Якщо, я думаю, що їх група стала багатша за цей 16-й рік мінімум на 5 мільярдів доларів. Навіть Януковича, донбаський баронат такими темпами не концентрував багатство, як це зараз відбувається. Гонтарева менше, ніж за 3 роки разом з Порошенка своїм чільником зруйнувала і знищила 85 українських банків. Якщо на початках революції було 20% російського капіталу в банківській системі, то сьогодні понад 40% російського капіталу. Це хто зробив? Ми, я, він. Хто це зробив? Каже, будемо жити краще. Жити краще, якщо окупанти захопили твою банківську сферу і грошима твоїми, і всім іншим. Чому російські банки не закриті? Чому котирується російський рубль? Чому на сьогоднішній день не введений візовий режим? Тому що є Липецька фабрика, тому що є інші активи Рошена в сліпом трасті, які в Росії знаходяться. Тому ми повинні говорити, що є внутрішня окупація сьогодні України. І люди на рівні
свого підсвідомості, вони це розуміють, вони це розуміють, що їх чекає. Насправді вони тому це розуміють. Україна, проте вони не знають, що з цим робити. Вагітна, вони вже навчені, що вагітна, раз, два, три, четвертою народною революцією, в результаті якої буде перезаснована Україна в Українську Народну Республіку. Петро Жук і проти. Буде знищена кланова олігархічна модель. Про свіжий рейтинг, листопад, 16 рік. І ви про це зрозумієте, чи ці люди взагалі щось думають. Я перепрошую, я говорю про наших виборців. На ваших екранах в листопаді 16 року рейтинг партії є отаким. За кого готові голосувати? На першому місці Юля. Далі Порошенко, Солідарність. Далі третє місце, 11%. Опозиційний блок. Далі Радикальна, Самопоміч, За життя, Рабінович, Свобода, Громадянська позиція. Ну окей. Далі, секундочку, президентські рейтинги по прізвищах. За між ким країна вибирає? На ваших екранах. Юля, перше місце, друге Порошенко, третє Бойко, Ляшко, Гриценко, Рабінович, Садовий. Ви ще маєте якісь запитання до людей? Це при тому, мені здається, 80%. Що вже або Бог розум має. Відібрав. Ні. А що відбувається? Що? Еміграційні настрої в Україні. Вони є. І люди відверто про це говорять. Давайте про це також на завершення просто ремаркою скажемо. На ваших екранах. Кожен третій мешканець України готовий назавжди покинути свою країну. На 25-му році. Майже кожен другий, ну, скажімо так, 40% населення готові працювати за кордоном, якщо буде така можливість. Це означає, що 25 років ми будували. Вони собі понабудовували свої церкви в себе з фресками, мали вже 10 машин, соболині, норкові шуби, а ви собі, люди, виїжджайте за кордон, заробляйте. Останнє слово від пана Соскіна йдемо на завершення, тому що ми не встигаємо. Два слова і прощаємося. Я вважаю, що якби ніхто не каже, що українці не мають права на добре майбутнє. Абсолютно мають. І ця держава і країна зараз тримається тільки завдяки цим десяткам мільйонів українців, які тримають цю державу. Разом з тим ми повинні, це моя точка останнє зору, слово, все, що є внутрішній ворог України. Це кланова олігархічні групи і найбільша група – це сім'я Порошенка. Він сьогодні узурпатор і порушив Конституцію. Тому треба, щоб він пішов у відставку. Він нелегітимний президент. І ну, так, з цього треба думка. Почати. Окей, ну, маєте право. Все. Я вважаю, слово, що це перший крок для того, щоб війти в Новий рік з добрими помислами. Це ваша думка, ви маєте право на неї.